До Дня фізичної культури і спорту України найкращих спортсменів Київщини привітало керівництво області. Серед нагороджених – олімпійська бронзова призерка Ірина Коляденко та призери паралімпійських ігор Ілля Ярмоленко, Олексій Федин та Людмила Даниліна. А також Аліна Грушина, яка отримала ліцензію на участь в Олімпійських іграх, проте через отриману травму не змогла поїхати на змагання. Про спортивний розвиток Київщини дізнавалась Ася Хазова. Аліна Грушина – українська борчиня вільного стилю, призерка чемпіонату Європи. Каже, приємно, що її запросили на захід, і для спортсменів це дуже важливо, адже це додаткова мотивація. Проте вважає, що має бути більша винагорода праці у спортивному напрямку. Я вважаю, що для всіх на даний момент це матеріальна допомога. Тому що підготуватись до якихось змагань, та й взагалі це наша робота, і це нелегка праця. Під час нагородження тренерам та спортсменам вручили стипендію на загальну суму 750 тисяч гривень. А також їх нагородили подяками та почесними грамотами. Наразі створюють програму «Київщина спортивна». До неї увійдуть усі пріоритетні види спорту, а спортивні заклади отримують ще більшу підтримку. Крім того, планують збільшити кількість премій спортсменам. Наступним ми плануємо додати премії і ще продовжимо дуже гарну ініціативу 4 роки назад започаткованою. Це заробітна плата олімпійським видам спорту, спортсменам, які є в національній збірній команді України, в основному складі, в кандидатах і в резерві, саме до 23 років, які не отримують заробітну плату міністерства. Це якраз суттєва підтримка буде наших спортсменів. Голова Київської облдержадміністрації Василь Володін каже, що вкрай важливо розвивати спортивну галузь, аби спортсмени досягали ще кращих результатів. Усі ми знаємо, що за кожним спортивним досягненням стоїть титанічна праця. Тож дякую всім нашим спортсменам за професійність, а тренерам за ті сили, які вони вкладають у своїх вихованців. Цей рік став для Київської області особливо знаковим у спорті. Адже спортсмени Київщини привезли нагороди не лише з чемпіонату Європи та Кубку світу, а й з Олімпійських та Паралімпійських ігор. Ася Хазова, Кирило Шапарь. Новини «Правда тут».